третій день працюємо на мікрорайоні Кут. Затверджений вже план графік управління МЖКХ по кварткомах. З завтрашнього дня виїжджаємо на перший квартком. Надіюсь, що ми сьогодні тут закінчимо. Четвертий, п'ятий квартком вже ми пройшли. Ми виїжджаємо локально, трошки опускаємо одиничні заявки. Ми заїжджаємося, беремо сюди на вулиці, все підряд міняємо. Хоч у нас є там поодинокі заявки по Гречківці. Малу Яблунівку ми вже закінчили повністю. По Богдану є одиночні заявки. Ми на одиночні стараємося не виїжджати для економії паливу мастильних матеріалів. Ми виїхали, локально робимо. Які мікрорайони зараз в обробці? Загребля, потім ми переїдемо в центр, Богдана те саме. Тут буде заміна електроламп, а центр Одеська буде встановлені нові LED-овські світильники, які ми очікуємо, що нам поставлять. Тендер вже прийшов і очікуємо вже поставку для встановлення нових LED-овських світильників. В центрі будемо замінювати світильники 65 Вт на більш сильніші 100 Вт, щоб краще світило. І всі магістральні вулиці міста будемо замінювати на 100 Вт світильники.